Біле, червоне, сухе, солодке. Вже в листопаді Ужгородці та гості міста Досхочу куштуватимуть вино. Після річної перерви у місті таки відбудеться традиційне свято молодого вина «Закарпатське Божоле». Ужгород завжди чекає гостей. В зв'язку з тим, що минулий рік він був без масових заходів, у нас є велике сподівання, що цього року нам вдасться провести цей фестиваль. Тому що в першу чергу у нас на меті показати українцям всю красу нашого міста і залучити як можна більше людей. Локація фестивалю буде традиційна – винні підвали у Совиному гнізді. До цього місця увечері в п'ятницю 12 листопада пройдуть костюмованою урочистою ходою. Свої вина на святі представлять понад 30 виноробів. Проте вино продаватимуть не тільки цьогорічне. Сезон пізній і молодого вина буде небагато, тому ми дозволили привозити на свято вина минулорічних врожаїв. Вхід у винні льохи буде платним – 50 гривень. Дегустуватимуть гості із скляних келихів, які видадуть після оплати квитка. А ще кожен охочий може придбати собі особливий келих. Це не просто бокальчик, а до нього ще йде карточка народної дегустації, яка в собі містить літр вина, яке сподобалось. Тобто людина придбає бокал, йому видадуть карточку, ходить по святі, дегустує вина, вино, яке найбільше сподобалось, дає карточку, йому безкоштовно за карточку дають це вино. Вино, яке отримає найбільше карток, нагородять як краще на фестивалі. Окрім вина, обіцяють і шашлик, і бограч, і бринзу. Дегустаційні можливості і також безкоштовні екскурсії в рамках цього буде проведено. І додаткові, як кажуть, атракції туристичні. І відповідно в рамках проведення цього свята буде додатково зроблено фудкорн, де будуть представлені і продукти харчування, це бринза, це сири. Організатори очікують на фестивалі чималий наплив туристів, тому всі надії на сприятливу епідемічну ситуацію. Нагадаємо, відбудеться захід з 12 по 14 листопада.